сніг, показую вам процес бродіння. Виніс спеціально для вас, щоб показати, як відбувається бродіння після того, як я підгрузив шовковицю. Наразі безбактеріальне бродіння. Як це відбувається? І так, як ви бачите, я думаю, це видно, не наблюдається пінної шапки, як це при дріжджах буває. Вино бродить тихо. Я нагадую, що це цьому вину почти рік. Я догрузив нове сир'ї і підтримую його в активному стані, як культуру посівну. При появі винограда я буду продовжувати цей процес. Що я тільки зроблю, це зніму оцей жмих, видалю його від ціля, ну, покажу, що там випало на дні. Я думаю, що там нічого не буде особливого. Не буде тої органічної маси, яка синтезується дрожжами при дрожжевому бродінні. Бактерії цього наразі не мають такої проблеми. Ну, зараз я покажу, як воно виглядає. Воно прозоре, нема в ньому такої, як я казав, вже органічної маси, там хлоп'їв чи ще чогось. Значить, бродіння нагадує є така бактерія, з якої виробляють етиловий спирт технічний, так як вкусовий властивості не дуже якісні, його виробляють в Мексиці і так далі. І шріхи колі. В общем, я. Ой, дзинамом, може, я ще не навчився її виговарювати. От така. Ну, я не думаю, що це ця культура. Мікробіології багато чого ще не досліджено. Ви ж знаєте, що зробити вино. І отак відкрити його, воно буде закисати, буде утворюється уксусна оцетова кислоти, ацетат, будуть такі утворюються типові, як вони називаються, в общем, захворювання вина буде. Ніяких захворювань вина я не бачу. Бактерія блокує все. І цей жмих, який я видаляю, я ще покажу. От черешня в мене стоїть, як я загружав. Вона не змінюється. Помінявши один раз колір, вона такою і становиться. Вона якби консервується. Отакі властивості цієї культури. Ну, що я вам можу сказати? Кислотність зменшилась після такого, як я загрузив сюди шовковицю. Ну, це так, на перший взгляд. Помірна кислотність, ну, як і повинно в вині бути. Бажано підтримати вищу спиртозність. Наразі нема сирія, такого сахару я поки не додаю. Ну, далі я буду показувати вам, що в мене вийде.